lightning is not very great. Yeah, Madam McDonald, have you ever had in your career any matches where the result was not important at all? And in this situation, was it difficult to motivate the team? Ну, чесно кажучи, не було, тому що перший раз, певно, за 10 років команда, де я працював, не виходить далі і не грає весною в євротурнірах. Ну і дійсно завтра така гра, що ні Росенборгу нічого не потрібно, ні нам з турнірної точки зору, але все-таки є престиж клубу в першу чергу, престиж та й держави. Тому постараємось якось налаштувати футболістів, хоча у нас серйозні проблеми зі складом, на жаль. Yeah, frankly speaking, now because within 10 years of my career, I have never had any situations when my team wasn't going to